До уваги споживачів Берегівської громади. ТО «Водоканал Карпатвіс» інформує громадян про намір змінити тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Тариф був розроблений в 2022 році. Звісно, любі зміни для клієнтів, для абонентів, де вартість піднімається, то незадоволені трішечки. Тариф розроблений на 25-й рік. Відповідно до прогнозів, за новим тарифом ціна на водопостачання для потреб населення складатиме 76 гривень 48 копійок з ПДВ. Для потреб бюджетних установ, організацій та інших категорій споживачів – 76 гривень 48 копійок з ПДВ. Директор підприємства розповідає, на які аспекти зважали при розрахунках нового тарифу. За прогнозами, оновлений тариф загальний буде біля 104 гривень, але це є предварительний, він не є тепер погоджений. Водоканал вираховує, яка вартість получається. Вона її оприлюднює. Потім міська рада опрацьовує цей матеріал. І тільки потім, я не знаю, скільки буде компенсації міської ради і тому подібного. Тому, ну, це не то, що водоканал написав 104 гривні і він так є. Ні, це не так. В зв'язку з зростанням на електроенергію, яка виросла в 2,5 рази. Жителі громади кажуть, не радіють прогнозованому підвищенню. Зарплати маленькі, самі розумієте, що важко усім, і тим більше це і для людей це дуже велике. Люди такі підходять по базару, от такі старенькі, що з тої мізерної пенсії вона прожити не може, навіть не може собі дозволити купити там кілограм макарон. Так що добре, що у мене ще є своя вода, але якщо таку купляти, то, на жаль, у мене є ще поки своя вода. Так що, якщо щось не вистачає в нас у колодязі, то ми закупляємо там цистерну за 1000 гривень. І зараз так уже обов'язково треба закупляти водички, бо не вистачає. Зараз не все попіднімали і на світло, і на воду. У людей просто грошей немає, не знаю, чи оправдано. Пенсія 2900. Можете уявити, як це впливає особисто. Важко виживаємо. Під час війни, вроді, тарифи не мають піднімати. Для чого їм збільшувати? Ну як? На 3000 пенсії як може повпливати? Ще зміна ціну на воду. Ні, ми проти. На даний момент для абонентів підприємства діють тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, які встановлені відповідно до рішення Берегівського міськвиконкому. Водночас планові витрати, які затверджені в діючих тарифах на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, не покривають всіх витрат фінансово-господарської діяльності, що обумовлюють збиткову діяльність ТОВ «Водоканал Карпатвіс». Оновлений тариф розпочне діяти з 1 січня 2025 року лише у разі затвердження Берегівською міською радою.